Воїнам окремого загону спеціального призначення «Любард» вручили бойові шеврони. Про це бійці повідомляють у своєму Фейсбуці. Далі цитуємо. У всі часи для кожного українського воїна було за честь стояти пліч-о-пліч з побратимами та боронити рідну землю в складі однієї бойової одиниці. Тож, вітаємо наших бійців та бажаємо бути гідними воїнами. Носіть з честю цей шеврон та здобувайте бойову славу для спецзагону. «Любард», пишуть військові.